З нагоди початку нового навчального року співробітники центру запропонували гостям свята навчально-розважальну програму з метою ознайомлення маленьких запоріжців із гуртками та секціями, що працюють у закладі. Це і спортивно-технічний напрям, це і мала академія наук, це і виробничо-технічний напрям, це і художньо-технічний напрям, це і STEM-освіта. На двох майданчиках біля головного корпусу педагоги центру організували для дітлахів майстер-класи з малювання, конструювання, технічного та декоративно-вжиткового моделювання, виготовлення сувенірів. Найбільш активні малюки отримали подарунки. Тих, хто визначився, одразу записували до гуртків. Поки для себе вибираємо танці, чарівний чобіток, англійську мову, там петриківська розпись зацікавила, або щось з моделювання. Будеш в гуртки ходити? А в який саме гурток? Чобіток. Для гостей свята юні вихованці центру підготували концертну програму. Нам дуже подобається, бо це дуже весело, та ми народними танцями передаємо свої емоції та почуття. У нас є одне гран-прі, у нас є дуже багато перших місць та небагато третіх місць. А де ви виступали? Ми виступали у Польщі, виступали у Вінниці, виступали в Одесі, Харкові. Центр «Грані» функціонує у Запоріжжі з 1946 року. Це один із найбільших закладів позашкільної освіти в Україні. У його колективі понад 50 фахівців, серед яких є відмінники освіти, кандидати педагогічних наук, майстри спорту. Я вихованець цього центру, що тут далеко ходить. У нас більшість керівників гуртків – це вихованці центру. Навчальний рік у центрі «Грані» розпочнеться 15 вересня. Набір до гуртків науково-технічної творчості продовжується. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.